Британська розвідка говорить, що в Бахмуті зараз вкрай непроста ситуація. Вона вже прослідковується, власне, не один і не два дні такою. А в той же час Інститут вивчення війни говорить про те, що в росіян не вистачить ресурсу вести наступальні дії на кількох напрямках. Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, в першу чергу ми маємо першу позицію, що Путін дав вказівку, щоб до 1 березня захопити Бахмут і розширити плацдарм контролю, включаючи і Краматорськ, і Слов'янськ. Тому сьогодні кидаються сили на цей напрямок, і це і не тільки Бахмут, а якраз і Авдіївка, це і Лиман. Але концентрація таких сил надає сьогодні надзвичайних переваг. Вони просуваються по декілька сот метрів, в деяких секторах до кілометра, і це не дає перспективи оточення, але дає перспективи проведення обстрілу по трасам, по яким ми маємо поставку озброєння, техніки, боєприпаси. Не основні траси, але з іншого боку, дійсно, ми проводимо підготовку контрударів. Сьогодні концентрація велика. Саме головне, що вона туди кинули професійні військові частини. Це повітро-десантні війська, це морська піхота, це зброєві частини, які мали бойовий досвід в Україні або за кордоном. Частина вагнерівців. Тобто сьогодні виконується завдання Путіна в цьому секторі. Тому основні сили та згенеровані. І колеги з британських, американських розвідників товариств говорять, що дійсно ситуація складна. Але ми маємо це все в форматі онлайн. Тобто контролюємо всі підтягування військ, розміщення їх. Контролюємо і космічними засобами, і радіотехнічними безпілотниками. І фактично виявляємо всі можливі нанесення ударів. І на полі бою безпосередньо безпілотниками наносимо удари по конкретним групам, які намагаються атакувати нас. Це професіонали, але ми вже вивчили їх тактику і ведемо активну боротьбу. Начати таку масштабну операцію, зрозуміло, їм дуже тяжко, тому що вони ще не встигли згенерувати великі частини своїх підрозділів. Це десятки тисяч. І по великому фронту, тому що тут же паралельно є і Сватово-Кремінна, тут же паралельно є ще дуже важливий для них напрямок Запоріжжя, де вони передбачають, що ми будемо наступати, а це можливо розкриття якраз цього регіону для наступу наших військ і стратегічних наступальних операцій на півдні. Це вже 1200 кілометрів по всьому напрямку. Фактично сил і засобів сьогодні нема. Тому концентрація є тільки по секторам. І саме головне, де ми маємо саму гарячу точку, це дійсно Бахмут. Але і ми згенерували туди кращі сили, військову техніку і особливо ракетні засоби, які ми отримали від наших західних партнерів. Плюс великий те, що ми сьогодні вже отримали велику кількість боєприпасів. Це і ракет, це і відповідно і снарядів, і стрілецька зброя. Ось ще раніше було обмежено. Тому ми сьогодні маємо перспективу не тільки оборони, але і знищення потужних резервів на дальніх підходах. А поступово проведення спеціальних операцій по ударам з тилів, флангів, як зараз на цьому напрямку. Тому ворог так просто не пройде, величезні йдуть втрати, ми перемали великі сили. І тут ще дійсно позиція була правильна Зеленського вчора, він заявив про те, що ми Бахмут не здамо. Це був сигнал військовим, що ми тримаємо позиції, що будуть задіяні ті резерви, які потрібні захисту, і знищення ворога на цьому напрямку, який є сьогодні надзвичайно важливим, не стільки стратегічним для Путіна, а вже символ політичний, тому що він вже дав вказівку і Лапіну, і Суровікіну, і Пригожину, і своїми, так сказати, вагнерівцями, і тепер уже Герасиму, але завдання не виконується. Це вже удар по політичному іміджу самого Путіна, але якраз це і впробування для наших військ в тому напрямку. Я думаю, що цей буде напрямок дуже потужний. Ми можемо маневрувати, трохи відходити, але він буде триматися і далі ворог не пройде. Тобто зараз Росія йде ва-банк і фактично всі свої сили кидає на те, щоб захопити Донеччину і Луганщину, правильно? В першу чергу професійні сили, які ще залишилися порівняно великих кількостей. Ми говоримо про 30-40 тисяч, які ще є в резерві відповідно російських військ, які мають дуже високий фактор підготовки, і наші війці буквально сьогодні, ми спілкувалися вчора, говорять, да, це професіонали високого класу. Навіть вищі, чим вагнерівці, ті професіонали не зеки, а ті, які дійсно з строєвих частин приходили. Але це невелика кількість. Ми саме головне вже освоїли їх тактику, знаємо їхні прийоми дій, і саме основна частина – це потужна концентрація наших професіонал високого класу, сил спеціальних операцій, ракетних систем, бронетехніки і великої кількості стрілецької зброї, яка
знищує той вал отих уже професіоналів, які підходять на цьому напрямку. Ми чи не від першого дня звільнення Київської області говоримо про те, що Росія знову спробує вдруге піти на Київ і на інші великі міста. На зараз ці розмови все більше і більше активні. Як гадаєте, чи зроблять вони таки другу спробу піти на Київ, на Харків, на Чернігів? Я рахую, що в даній ситуації шансів піти на Київ практично немає. Для того, щоб підготувати такі наступальні операції, треба йти декількома клинями, пробивати нашу оборону. Це, наприклад, і з півночі, і з сходу півдня, а можливо з Білорусі. Весь кордон 2600 кілометрів. Навіть якщо вони згенерують якісь сили на 5-6 напрямках, щоб рухатися до Києва, це треба 350-500 тисяч по всьому периметру. Вони тоді рухались 350 тисяч до Києва, не дійшли. Тим більше ми зараз всі кордони тримаємо під контролем. І що саме важливе, що сьогодні Росія ще не готова з резервами. Оті 250 тисяч, про які заявляв Путін, Шойгу, Герасимов, тільки проходять підготовку на базах Російської Федерації і Білорусі. Для того, щоб їх оснастити і озброєнням, яке сьогодні проходять ремонти на базі ВПК, ракетними системами, поповнити боєприпаси, яких не відчувається дефіцит, треба півроку мінімум. Тобто в нас є запас до приблизно середини літа, до тої великої навали. Вони ще будуть, да, і пробувати і в кінці лютого, в березні, направляти 30-40 тисяч на ці напрямки, Бахмут, Кремінна, може, в деякій мірі Запорізький напрямок. Але сил недостатньо для того, щоб вони розчавали наступальні операції стратегічного рівня. Тактично, так, да, але ми готуємося до цього. Стратегічно це вже може пізніше бути. Але до цього часу ми бачимо, які перспективи, які в них плани для глобальних наступальних операцій. До Києва, ще раз підкреслюю, вони точно не зможуть дійти ні з півночі, ні з білоруської напрямку, тим більше, тому що ми маємо вже потужні системи оборони безпеки. А з крайній Рамштайн нам практично плюс 50% того, що ми поставляли за весь період, ще поставляю зараз. Це безмірно, прямо кажу, мільйони ракет і наших, так сказати, боєприпасів, яких раніше не було. А це основа для нашої оборони. Зрозуміло, це і бронетанкова техніка до 350 штук, це декілька потужних механізованих бригад, це можуть бути і танки 120-150, а якщо і Т-72 до 250, це ще 4-5 бригад, які будуть в «Железний кулак», і це дальнобійна артилерія і ракетні системи. 80 кілометрів вже сьогодні ми маємо, багато це знищує резервів, які от і будуть підтягуватися, десь пішов на Київ вони там планують, або на інші регіони. А ми їх будемо знищувати за 80, 50, 100 кілометрів, чуть пізніше за 150 кілометрів. Я ще раз підкреслюю, саме ефективне знищення отей навали і велика кількість зброєння, техніки і живої сили, яку вони сьогодні готують, це на лінії підходів, на залізницях, на автомобільних шляхах, коли на колонах рухаються пішком, коли підтягуються під фронт, і на морі. Оце те, що знищує їх до того, в них виникає паніка. А фронт агресора залишається без підтримки, без боєприпасів, без вогневих засобів. А це наша перспектива їх знищення, нанесення ударів, проведення потужних наступальних операцій, звільнення території. Але час сьогодні підштовхує нас, наприклад, за 2-3 місяці підготувати ці потужні контрудари, знищуючи резерви, і пройти до наступальних операцій, коли противник ще не підтягнув великі резерви, які готуються, і для цього зараз в нього ще часу немає. Тому треба заспокоїти наших громадян. Провокації будуть і на Сумському, на Харківському напрямку, на Чернігівському. Але це не ті сили, які можуть провести потужні наступи в нашому напрямку. З позиції Білорусі дуже малоймовірно. Нема поки зараз ні ресурсів, ні резервів. Ще позиція Лукашенка не втягнуться в велику війну. Він вже таємно веде переговори із Туреччиною, Китаєм на випадок програшу Росії, щоб залишитися при владі, зберегти свій режим. А на півдні і сході ми маємо потужні можливості резерви. І ще підкреслюю, ми відслідковуємо всі резерви, що задуми є, розвідка дає стратегічна і британська, американська, українська, європейська, що думає Путін і його командування, які плани є в Генеральному штабі Російської Федерації і приватних компаній. Вони зараз їх збирають разом, уже нема окремо. Тепер і приватні компанії будуть в Збройних силах Росії. Як вони готують відповідно стратегічні операції, куди переміщають війська, які будуть основні напрямки ударів. Це і космічна розвідка, радіотехнічна, радіолокаційна, комп'ютерна, агентурна, польова, військова і дронова безпосередньо на полі бою. Тобто системно контролюємо ситуацію. Уже не очікувано 24 лютого
22-го року не буде. І ось цих зон, де не перекриває, також не буде. Уже є досвід. Тому потужна сила готується, шанси ми Росії не дамо. Тим більше на Київ. Пане Миколо, дякуємо вам за цю аналітику. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки 2005-2010 років, був з нами на зв'язку.